Це найпростіший бізнес у 2025 році, і ось як ти можеш запустити його за один день. Першим ділом за допомогою Helium робимо аналіз ринку Amazon, де після аналізу ми розуміємо, що зараз стиль популярний меми, які пов'язані з котиками. Після чого за допомогою Midjourney створюємо ось такі дизайни на футболку. Створюємося на такому сервісі, як Printify, та створюємо дизайн нашої футболки. Також створюємо магазин на маркетплейсі Etsy на Сполучені Штати. За допомогою ChatGPT створюємо заголовок, опис та гет для нашої футболки. Продажну ціну ставимо $20 і будемо отримувати з цього $6 прибутку. Все, наша футболка готова. За допомогою штучного інтелекту створюємо контент для нашого товару, після чого публікуємо це все в таких соціальних мережах, як Pinterest, Facebook, Instagram, Twitter, Threads, TikTok. І коли людина придбає даний товар, сервіс Printify його роздрукує і відправить його за нас. Тобто нам не потрібно закупляти ніяких футболок, відправляти, це все не на нас лягає. Я рахую, що це топ-бізнес в 2025 році, з якого потрібно стартувати. Якщо ти хочеш вийти на 2000 плюс онлайн, пиши мені в коментарях Etsy і я тобі скину інформацію.